Розв'яжемо задачу. Один тракторист може зорати поле за 3 години, а другий за 4 години. Яку частину поля зорять трактористи за 1 годину, якщо будуть працювати разом? Візьмемо величину всього поля за одиницю. Якщо перший тракторист може зорати все поле за 3 години, то за 1 годину він зоре утричі менше. Тобто 1 поділити на 3 дорівнює 1 третя частини поля за 1 годину з оре перший тракторист, якщо другий тракторист за 4 години з Оре все поле то за 1 годину він у 4 рази менше зори. Тобто 1 поділити на 4 він зори 1 четверту частини за 1 годину. Нам треба знайти, яку частину поля зорють трактористи за 1 годину, працюючи разом. Треба додати 1 третю і 1 четверту. Щоб додати дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Спільним знаменником цих двох дробів буде 12. Додатковий множник до першого дробу. 12 поділити на 3 буде 4. Додатковий множник до другого дробу 12 поділити на 4 це буде 3. Отримаємо такі дроби. 4 помножити на 1 це буде 4. 4 помножити на 3 12. 4, 12 додати. 3 помножити на 1 це буде 3. 3 помножити на 4 це буде 12. І виконати додавання дробів з однаковими знаменниками. Додаємо чисельники. 4 додати 3 це буде 7. А знаменник залишаємо той самий. Сім 12 поля зорють два трактори за одну годину. Задача розв'язана.